Ми так само говоримо про те, що недофінансовується і освіта. Це той випадок, коли в турборежимі прийняті закони, і цими законами передбачено, що в населених пунктах, де населення менше 50 тисяч, там не може бути середньої школи з наповнення старших класів 10, 11, 12. Якщо ваша дитина хоче далі навчатися, має здібності, і ви їй сприяєте, для того, щоб отримати середню освіту, ця дитина має поїхати в обласний центр або в столицю, ви маєте зняти квартиру дитині чи десь, якщо повезе, в гуртожиток поселити, для того, щоб 3 роки дитина навчалася. Соромно. Якщо громада, де живе менше 50 тисяч людей, здатна утримувати школу, вона досі може це робити. Шкільна реформа, яку безпідставно критикує Волинець, у першу чергу про якісну освіту для дітей. У малих школах, де вчителі часто змушені викладати декілька предметів, діти отримують нижчий рівень знань. Завдяки ж укрупненню шкіл на них можна виділяти більше коштів з бюджету. Ймовірно, депутату невигідна якісніша освіта для школярів, адже думкою менш освічених людей буде легше маніпулювати. Соромно. А тепер давайте поговоримо, що в нас же все-таки 2,7 мільярда доларів безповоротної такої допомоги МВФ, якраз яка покликана на ліквідацію всіх наслідків ковід-хвороби. Тобто є кошти, які можна було на це використати. Абсолютно вірно. Так, ви розумієте, який же цинізм, коли ці кошти сховані для інших потреб. Соромно. Цікаво, як за логікою депутатки кошти мають сховати? Адже щойно вони потрапили на рахунок уряду, він може витрачати їх лише за бюджетним розписом. Навіть якщо використати кошти МВФ на покриття дефіциту бюджету, це означатиме, що уряду не доведеться скорочувати видатки чи брати додаткові кредити. Цитуючи саму ж Южаніну, ви розумієте, який же цинізм в її словах? Соромно. Ну, як-то странно вона к нам приходить. У нас высасывают все, что можно, начиная от людских каких-то ресурсов, кончая Карпатами, которые вчера сдали просто в наглую. А что мы получаем от Европы? Можно мне узнать? Обязательная пропаганда гомосексуализма? Соромно. Міф Рабіновича про вирубку Карпат застарів ще кілька років тому. ЄС лише очікує від нас зняття мораторію на експорт необробленої деревини, адже тіньова вирубка все одно продовжується. Натомість ЄС пропонує заборонити вирубку лісів. І трудові мігранти у нас були ще до угоди про асоціацію, бо в Європі можна заробити більше. А ця низькопробна російська дезінформація, прирівнювати рух до ЄС з надуманою пропагандою гомосексуалізму – це просто соромно. Ми же на сьогоднішній день віддаємо все українське, землю, родовище, все, що у нас є з корпорацій, газотранспортні системи. Сьогоднішня політика, на жаль, віддати все. Соромно. Знову байка про зовнішнє управління від Тимошенко. Ні, іноземці не можуть купувати наші землі, допоки це не вирішать на референдумі. Ні, іноземці не керують нашими корпораціями та газотранспортною системою. Іноземці у наглядових радах держкомпаній працюють для подолання корупції та підвищення ефективності цих підприємств. Українці дуже вразливі до міфів про зовнішнє управління. Користуватись цим дуже соромно. На складах немає ні вугілля, не закачано достатньої кількості газу. Соромно. На складах українських ТЕЦ дійсно недостатньо вугілля для опалювального сезону. Але нестачу держава буде компенсувати за рахунок імпорту та додаткового видобутку. Запаси газу, які закачали до сховищ, а це понад 10 мільярдів кубічних метрів, дозволяють пройти опалювальний сезон. Якщо ж зима буде холодною, Україна буде імпортувати європейський газ. Тож не все так страшно, як описує нардеп. Соромно.